Дорогі вступники, ми чекаємо вас на магістерській програмі другого вищого рівня освіти «Фінанси, банківська справа та страхування» на економічному факультеті Національного університету Острозька академія. В чому унікальність нашої програми? В тому, що закінчивши її у співпраці тісній із Волинською бізнес-школою, ви зможете себе реалізувати найменше, це в середній та вищій ланці менеджменту, управління фінансами, публічними, корпоративними, банківським сектором, страховим. Ви можете паралельно продовжувати навчання за програмою Erasmus+, іншими міжнародними магістерськими програмами, літніми та зимовими школами, волонтерськими програмами. В університеті ви поєднуєте навчання та роботу. В університеті ви продовжуєте вивчення ділової англійської мови, яке дає вам переваги, конкурентні переваги на ринку праці України. Унікальність нашої програми полягає у тому, що ми готуємо фахівця-управлінця в сфері корпоративних та публічних фінансів. Чекаємо вас на магістерській програмі «Фінанси, банківська справа та страхування» Національного університету Острозька академія. Це гарантія вашого подальшого успіху.